Тому там певним чином ми можемо розраховувати все ж таки на верховенство права на терені Євросоюзу. І ми, наприклад, там ті ж наші перемоги в Стокгольмі, в Стокгольмському арбітражі, теж казали, ну, Газпром така потужна машина, і вони будуть лобіювати там, і вони будуть купувати, корумпувати той же Стокгольмський арбітраж. Ну, щоб ми розуміли, вони прийняли рішення проти Газпрому на десятки мільярдів доларів. Якщо б це були суди держави, де немає верховенства права, то судді просто отримували хабар, який там був би, не знаю, 1%, 0,1%, і прийняли б рішення на користь Газпрому, але цього не сталося. І мало того, як працює міжнародний арбітраж. Газпром дає одного представника, ми даємо одного представника, і потім голову арбітражного трибуналу призначає арбітражний інститут. Так навіть представник Газпрому прийняв рішення не на користь Газпрому, а на нашу користь. Тобто він також голосував за те, щоб відмінити цей «бери або плати», а там ціна питання 80 мільярдів доларів для Газпрому. Він також голосував за те, або приймав рішення разом з іншими арбітрами, щоб змінити ціну на газ, її зменшити. За рахунок цього ми фактично зекономили 2 мільярди доларів. І він же приймав рішення щодо того, щоб компенсацію Газпром сплатив Нафтогазу за транзитним контрактом у сумі 4,6 мільярдів доларів. І Газпром зараз апелює або оскаржує це рішення в апеляції, не дивлячись на те, що власний арбітр, який призначений був Газпромом, приймав рішення проти Газпрому. Так працює верховенство права. Я не кажу, що це у 100 випадках так працює. Ми бачимо з тим же німецьким регулятором, і дійсно є питання, але якщо фахово і правильно підходити до цих питань, то є механізми знаходження справедливості в Європейському Союзі.